В Україні 2022 року вперше масове вступне випробування до вишів проводили в онлайн-форматі. В складних умовах було забезпечено проведення тестувань у Сумській області, де лунали повітряні тривоги, і педагоги були вимушені перебувати з учасниками тестувань в укриттях іноді аж до вечора. Попри відключення світла, використовувались генератори та системи супутникового зв'язку Starlink. Національний мультипредметний тест на Сумщині провели для більш ніж 6 тисяч осіб. Ми вперше за 15 років зовнішніх оцінювань перейшли до роботи з комп'ютером. Ми відійшли від паперового формату роботи, відійшли від перевезення центнерів паперу по Україні, від залучення десятків тисяч людей до цієї роботи і спробували, життя змусило, спробували провести зовнішнє оцінювання у системі національного мультипредметного тесту з використанням інформаційних технологій, з використанням комп'ютерної техніки. Які висновки з усього цього можна зробити найперше? Найперший висновок треба зробити той, що всі ті люди, які були задіяні в цій роботі, які були задіяні в проведенні цього надзвичайно важливого державного проєкту, спрацювали героїчно. Я не боюся цього слова, дійсно героїчно. Особливо це стосується вас, Сумської області і Харківської області, де практично ця робота здійснювалася в реальних бойових умовах війни. Ми разом з вами зробили все для того, щоб надати можливість вищій освіті України функціонувати далі і тим самим готувати високоосвічених громадян України. Ви переконалися, всі побачили, наскільки важливі знання і наскільки важлива освіта була завжди, і як вона спрацьовує ефективно у військовий час. Тому, Вікторія Павловна, вам, вашому департаменту, всім тим, хто до цього був дотичний, а дотичні були всі тою чи іншою мірою, особливо слова просто великої подяки, великої пошани і захоплення керівникам тих установ і безпосередньо людям, які працювали з дітьми в цей час, які, ми знаємо, з вами по декілька годин змушені були сидіти у сховищах, дочікуватися, коли будете вікно без тривоги, щоб надати можливість дітям все-таки закінчити цю роботу і отримати свої оцінки. Це без перебільшення героїчна робота. Незважаючи на війну, а до цього був ще й ковід, під час якого школярі навчались онлайн, випускники Сумщини показали високі результати під час проходження національного мультипредметного тесту. 19 учасників отримали 200 балів з усіх трьох предметів, 60 – з двох і 204 учасника – з одного предмету. Освітянський фронт – це не тільки матеріальна допомога нашим Збройним силам, а це і якісне навчання, якісна підготовка наших дітей. Якраз ми сьогодні з вами виборюємо перемогу і формуємо націю освічених патріотів, освічених українців. І тому від нас дуже багато залежить, яку ми націю з вами сформуємо, яка буде Україна в подальшому. І тому не можемо ми зараз послабляти темпи і знижувати якість. І тому нам треба сьогодні буде проговорити про наші недоліки, про наші, скажімо так, якісь проблемні питання, які виникли протягом цієї сесії, яка проходила по незалежному оцінюванню, які були можливості у наших дітей вступити до закладів вищої освіти, що нам треба зробити. Ми повинні дати дітям якісну освіту і організувати якісний освітній процес. Це не просто слова. І я хочу, щоб ви кожного разу, коли ми збираємося, я про це говорю, я хочу, щоб ви це доносили до наших колег, до керівників закладів загальної середньої освіти, до керівників центрів педагогічної
підвищення кваліфікації, на всі, хто задіяні в процесі, в освітньому процесі, всі, хто допомагає вчителям і ті, всі, хто допомагає всім учасникам освітнього процесу, в тому числі учням і дітям. Тому тут і ті вчителі, які і вчителі, які безпосередньо займаються по тим предметам, по яким складається зовнішнє оцінювання. І взагалі все, що стосується підготовки. І я вас дуже прошу, просто з усією відповідальністю, з тим, як наші хлопці і дівчата мерзнуть в окопах, от ми повинні так, незважаючи на те, що в нас немає світла, незважаючи на те, що в нас немає тепла, ми повинні тримати оцей освітянський фронт і якісно давати освіту нашим дітям. В умовах воєнного стану організувати та провести зовнішнє незалежне оцінювання неможливо з-за проблем з логістикою, спричинені російською військовою агресією, говорить директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Неможливо провести тестування для потенційних вступників до українських закладів вищої освіти, які тимчасово перебувають за кордоном. Тому в нинішніх планах Міністерства освіти і науки України у 2023 році проводити НМТ замість зовнішнього незалежного оцінювання. На сьогоднішній день вимальовуються реалії, в які кажуть про те, що і 2023 рік, очевидно, скоріше за все, або можна навіть сказати напевне, ми будемо реалізовувати національний мультипредметний тест. Знову таки тільки через те і тільки тому, що здійснити зовнішнє незалежне оцінювання в теперішніх умовах, в умовах військового стану, не дозволяють перш за все логістичні питання, питання логістики. Хто був до цього дотичний, ви знаєте, яка велика робота стейкхолдерів, суміжних колег, суміжних установ і організацій – потрібне для того, щоб провести ЗНО в тому форматі, в якому ми його проводили, і ще раз наголошую, яке залишається законом передбачено як єдина форма оцінювання знань абітурієнтів. Міністерством освіти і науки ініційовано, Кабінетом міністрів вчора схвалено вихід з ініціативою на сесію Верховної Ради про внесення таких же змін іще і на 2023 рік. Формат НМТ 2023 року буде відрізнятись від 2022 і складатиметься з основного та додаткового блоку. Планується, що основний блок міститиме 4 предмети, а саме українську мову, математику, історію України та іноземну мову – англійську, французьку, німецьку або іспанську – на вибір вступників. Тривалість обов'язкового блоку становитиме 180 хвилин, 90 хвилин на завдання з української мови та математики і після короткої перерви ще 90 хвилин на завдання з історії України та іноземної мови. В окремий день вступники зможуть скласти додатковий блок тесту з фізики, хімії чи біології на вибір за бажанням вступника. Тривалість додаткового блоку НМТ складатиме 75 хвилин. Нову партію зимової військової форми депутати Сумської міської ради передали добровольчим формуванням територіальної громади. Сьогодні ми видаємо чергову партію зимового одягу для наших добробатів. Ви бачите, що сьогодні зібралися три голови фракції. На сесії Сумської міської ради були виділені кошти. Ще весною відшивалася форма, яка вже була роздана нашим добробатам, в якої вони ходять вже на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що взимку потрібна зимова форма, тому були виділені додаткові кошти. І це вже друга партія зимового одягу, яка сьогодні буде віддана нашим командирам наших добробатів міста Суми. Тиждень тому міська рада вже передала 100 комплектів зимової форми. Сьогодні передають ще 150. Сподіваємося, що найближчим часом буде видана уся форма, тому що, як ви розумієте, зараз дуже велике питання зі світлом, і вони вчасно не змогли пошити всю форму і видати військовослужбовцям. Незважаючи на проблеми на виробництві, спричинені ракетними атаками Росії по енергетичній інфраструктурі України, депутатський корпус робить все можливе, аби якнайшвидше забезпечити наших бійців теплим одягом.
Присутність зараз трьох голів фракції тут говорить про те, що є єдинство в депутатському корпусі. Дійсно, під час війни не має бути жодної політики, і ми всі згуртувалися заради оборони рідного міста. Попередньо на наступний рік міська влада запланувала виділити не менше 200 мільйонів гривень на потреби добровольчих формувань Сумщини. Забезпечення форми – це дуже важливе питання, тому що це і несення служби, і комфорт несення служби, і також у нас погодні умови змінюються. І трошки те запізнення, то ті організації, яка саме виграла тендер і проводила роботи, це нас також не влаштовує. Ми сьогодні зібралися ще раз з нашими командирами добровольчих формувань, проговорили дане питання, щоб пришвидшити дану роботу. Відповідні зауваження ми надали сьогодні тій організації, відповідні наші вимоги, щоб вони пришвидшили ту роботу, тому що ми першу партію видали 100 комплектів, зараз 150, і на наступному тижні ми повинні вже отримати 250 і безпосередньо на через тиждень ще 500. Ми повинні закрити повністю цю форму забезпечення. І в подальшому ми зараз також підводимо підсумки в кінці року, що нам вдалося за ці місяці зробити по забезпеченню добровольчих формувань, тому що це не тільки форма, це не тільки взуття, це також і всі потреби по чергуванню на блокпостах, це забезпечення блокпостів, це будівельні роботи, це матеріали, це забезпечення всім матеріалам, які необхідні для будівництва самих позицій. Ми зараз підводимо ми підсумки і також будуємо плани вже на наступний рік щодо підвищення обороноздатності, підтримки обороноздатності нашого міста. Ми вже кажемо про наступні кошти, які ми будемо планувати. Я хочу всім сказати, що бюджет наступного року він буде бюджетом безпеки і оборони. Лева частка коштів буде направлена на те, щоб наше місто було в безпеці, щоб хлопці, наші захисники, які охороняють наше місто, які обороняють наше місто, які забезпечують безпеку і спокій в нашому місті, були забезпечені, щоб всі службові обов'язки вони могли виконувати в нормальних умовах, з нормальним забезпеченням, і що для цього були всі можливості. Ми забезпечуємо також і транспортом, ми забезпечуємо також, щоб були групи по чергуванню, ми забезпечуємо також і паливом, щоб у нас були групи швидкого реагування, щоб всі бойові завдання, які отримують від керівництва територіальної оборони міста, добровольчі формування виконували на високому рівні, і щоб також і вони були в безпеці і мали відповідні для цього всі можливості. Для чергування на блокпостах зимова форма – це саме те, що зараз потрібно добровольцям, говорить командир ДФТГ Сайко Володимир. Люди у нас стоять на позиціях на центральній артерії до міста Суми. І це якраз їм буде до часу. Надіємося, що і остальна форма, часть форми. Подивимося, як вона покаже, що вроді так нормально. Подивимося з часом. І нам ще треба разів три більше. Потреби добровольчих формувань Сумщини у зимовій формі міська влада планує закрити за 2-3 тижні. Сумський державний університет ламає всі стереотипи про роль бібліотеки в житті сучасної людини. Наразі це потужна розгалужена інформаційна бібліотечна система. До складу нашої бібліотеки входить 45 структурних підрозділів. Це центральна бібліотека, окрема чотириповерхова будівля, це бібліотека навчально-науково-медичного інституту, це філія бібліотеки, яка знаходиться в конгрес-центрі, це дві бібліотеки інститутів віддалених і чотирьох коледжів нашого університету, які розташовані в місті Суми, Конотоп і Шостка, і це 36 кафедральних бібліотек. Всі вони об'єднані в єдину мережу автоматизованої інформаційно-бібліотечної системи. Бібліотека СумДУ – це інформаційний, освітній, науковий і культурний центр з надсучасними сервісними можливостями та інноваційними технологіями. Ольга Крицька говорить, основна функція університетської бібліотеки –
створення високоякісного інформаційного простору для підтримки освітньої науково-дослідної діяльності закладу на рівні світових стандартів. Завдяки системній інноваційній спрямованості бібліотека завжди рухається на випередження з урахуванням новітніх трендів освіти і науки. Співпраця з Ліверпульським університетом, що є побратимом Сумського державного університету, в межах проєкту «Ініціатива єднання» підтвердила, що бібліотека СумДУ рухається в одному напрямку з бібліотеками провідних закладів вищої освіти світу. Сайт бібліотеки СумДУ забезпечує віддалений доступ до всіх ресурсів, сервісів і послуг. Все, що видається в університеті, всі видання є як у паперовому варіанті, так і в електронному. Онлайн-навчання взагалі не проблема. Користувачі мають доступ до міжнародних баз даних, електронної бібліотеки, електронного каталогу, що відображає весь бібліотечний фонд. На сьогодні ми активно саме працюємо з пошуку електронних відкритих освітніх ресурсів з відкритими ліцензіями вітчизняних видавництв і міжнародних видавництв для того, щоб саме надати доступ нашій спільноті. Далі наші користувачі, і знову ж таки доступитися можна через сайт бібліотеки, мають доступ до провідних наукометричних баз даних. Вони мають доступ до провідних саме видань, сучасних видань міжнародних видавництв. Наші користувачі мають взагалі унікальну можливість – це замовити будь-яку публікацію, будь-який розділ книги з фондів 500 світових бібліотек через систему міжбібліотечного абонементу. Я вважаю, це круто. Бібліотека СумДУ – це більш як 3-мільйонний фонд друкованих видань, двоярусний каскад полиць навчальної наукової літератури. На сьогодні ми активно формуємо і оновлюємо фонди саме сучасною художньою літературою. Ми купуємо літературу для саморозвитку і відпочинку. В наших фондах є бестселери як світових авторів, так і наших вітчизняних топових авторів. Перлиною колекції рідкісних видань бібліотеки СумДУ є факсимільне видання «Пересопницьке Євангеліє», що є точною копією оригіналу, яке відносять до визначних пам'яток українського відродження середини 16 століття. Це перший з відомих перекладів канонічного тексту староукраїнською літературною мовою. Читальна зала – одне з улюблених місць студентів СумДУ. Книги у вільному доступі, місця розташовані на всі смаки і вподобання. Wi-Fi. Всі примірники зі штрих-кодами. І електронна брама не дозволить несанкціонованому винесенню книг з приміщення. Обмежень тут немає ні в часі, ні в можливостях. У нас оновлені фізичні простори, у нас відкриті доступ до інформації, це друковані видання, якщо потрібно попрацювати з електронними виданнями, для цього є в нас комп'ютеризовані робочі місця. У нас студенти дуже полюбляють працювати просто групами, сидячи, і, як кажуть, ми називаємо це змістовний відпочинок. А це коворкінг – простір для освітньої наукової творчої діяльності. Меблі-трансформери, комп'ютери, інтернет, проєктор, кава-машина – одним словом, все для успішної, продуктивної, комфортної роботи. Це приміщення використовується як для індивідуальної роботи, для командної роботи. Це приміщення з арт-зоною, це приміщення навіть із зоною навантаження, як говорять наші студенти. Це приміщення дуже люблять використовувати не тільки академічна спільнота, але і замовляє саме мешканці нашого міста. На сайті нашого університету є дійсно можливість замовити це приміщення на годину, на день, на декілька днів для того, щоб проводити будь-які заходи. Літературне вітальня – ще одне місце цікавого та змістовного дозвілля користувачів бібліотеки. Тут нині представлена виставка робіт сумської художниці Ганни Черненко «З Україною в серці», написаних з 24 лютого цього року. В цілому літературне вітальня – такий собі майданчик для творчих і натхненних. Це креативний такий простір для творчих зустрічей, для спілкування, для змістовних якихось заходів. І ви бачите, що наша літературна вітальня, вона ще виконує функції мистецької галереї. Бібліотека неодноразово ставала переможцем всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року» завдяки інноваційним технологіям, проєктній діяльності, високоякісній системі послуг, сервісів і ресурсів. Репозитарії академічних текстів науковців та здобувачів СумДУ входить до 50 кращих у світі з понад 400 тисяч відповідно до рейтингу WebMetrics. Користування бібліотекою не обмежене ні часом, ні простором, як не обмежені здобувачі освіти Сумського державного університету в отриманні знань, які дають крила для успішного професійного злету.
Начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Сергій Шкарін розповів про допомогу, отриману від благодійної організації. На минулому тижні завдяки благодійної організації «Людина в біді» вдалося забезпечити будівельними матеріалами жителів селища Вороніж, 22 родини, та мікрорайона Капсуль, 12 родин. Це була благодійна допомога, досить значна. Дякую за участь активну Воронізький старостинський округ. Там підприємство «Контакт Плюс» дуже добре допомогло. А також Шостинський реартодор допомагав там шостки з транспортом. Проблеми були. Суботу отримали 1000 метрів квадратних скла. Сконцентруй увагу на під'їздах і особливо в 32-му мікрорайоні, там де найбільше пошкоджено освітлення і утеплення під'їздів. Сконцентруй увагу, щоб ти до кінця неділі прийшов і сказав: Ніколай Петрович, всі під'їзди знаходяться у задовільному стані. Зрозуміло, що все зробити неможливо, але щоб там не було дирок, повітря наружне і таке інше, і тому подобне. Тобто під'їзди 32-й мікрорайон. Планові і аварійні вимкнення електроенергії позначаються і на роботі підприємств. Про це розповіла начальниця економічного відділу Дар'я Грибенюк під час апаратної наради. Суб'єкти господарювання також працюють в обмеженому режимі у зв'язку з агресією Російської Федерації, нестабільним наданням електроенергії. Ми проводимо роботу з суб'єктами господарювання щодо того, щоб вони з порозумінням ставилися до можливих відключень електричної енергії і за можливість переходили на альтернативні джерела енергії та раціонально, щоб використовувалися ресурси. Незважаючи на всі складності, економічний відділ готується до нового року і просить всі структурні підрозділи внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на наступний рік. Проводимо роботу щодо підготовки вже кінець року, готуємося до наступного року, тому прошу всі структурні підрозділи, які не надали інформацію щодо внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Я прошу всіх опрацювати, узгодити з фінансовим управлінням та подати свої пропозиції, скоригувавши заходи, які вже на даний час є. Оксана Білясник, начальниця відділу державної реєстрації, розповіла про роботу установи за минулий тиждень. Було зареєстровано 133 заяви в реєстрі речових прав. Також зареєстровано 38 прав власності, 82 інших речових права, тобто оренди. І видано 34 інформаційні довідки. З питань бізнесу було зареєстровано одна фізична особа-підприємець, одна припинена, внесено 4 зміни. І до юридичних осіб було також внесено 6 змін і видано 15 витягів. Про сільськогосподарські роботи доповіла Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу. Збиральні роботи продовжуються. Несприятливі погодні умови знову внесли корективи в темпи проведення збиральних робіт. На минулому тижні нашим аграріям вдалося завершити обмолот соняшника, якого намолочено 21 738 гектарів, та продовжують роботи з обмолоту кукурудзи, якої вже обмолотили 25% від її посівної площі та намолотили 9414 тонн зерна.